Вітаю вас, шановні телеглядачі! Це передача «Вектори духовності». І знову сьогодні ми разом знайомимося з євангельським епізодом про Різдво Христове. Ми сподіваємося, що відтепер і ви, шановні глядачі, будете уявляти цю подію більш глибоко, усвідомлюючи її значущість. Це дуже важливо для нас, людей, бо Різдво – це знак особливої Божої милості. Усе у ньому важливе, кожний образ, кожна деталь. Євангельська розповідь про Різдво допомагає людям побачити себе не лише збоку, але й з висоти. Адже сам прихід Господа Ісуса Христа у цей світ говорить про те, до чого нам, людям, слід прагнути. Ось і вирішили ми, ведучі програми «Вектора духовності», священник Сергій Пашко і я, журналістка Людмила Нестуля, звернувшись до Євангелія разом з вами, поміркувати над тим, чому, незважаючи на скромність і нестатки батьків Ісуса Христа, народження Спасителя відкрилося усьому світові. І хто саме сповістив цю благу звістку? Отож, ми розпочинаємо 221 випуск програми «Вектори духовності». Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні, як і минулого разу, ми з вами читаємо і тлумачимо Святе Євангеліє. І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Підемо до Вифлеєма і подивимось, що там сталося, про що сповістив нам Господь». І поспішивши, прийшли і знайшли Марію та Йосифа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши ж, розповіли про те, що було сповіщено їм про немовля це. І всі, хто чув, дивувалися тому, що розповідали їм пастухи. А Марія зберігала всі слова ці, складаючи в серці своїм. Пастухи ж повернулися, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули і бачили, яке було сказано їм. Отож, шановні телеглядачі, ми продовжуємо 221 випуск програми «Вектори духовності». Ми гортаємо сторінки Євангелія і знайомимося з епізодом Різдва. Я вітаю очі вас у нашій студії. Добрий день. А розпочнемо ось такого запитання. Христос народився, ми про це сказали минулого разу, але задовго до цієї події про народження Месії говорили і давні іудейські пророки. Чи справдилися їхні надії на прихід Месії? Взагалі, одна із головних таких думок проповіді Христа – це саме про те, що Він є Бог, Він є Месія, який прийшов спасти людський рід. І тому євангелісти неодноразово пишуть про те, що деякі моменти навіть свого вчення Христос завжди пов'язує із пророцтвами старозаповітних пророків, оскільки було багато сказано про те, який же Месія, тобто як його, ну скажімо так, ідентифікувати. От багато приходив вчителів, особливо на той час, дуже багато було так званих іудейських сект. І серед них Христос, він був просто як один із таких от мандруючих проповідників. І тому йому неодноразово доводилося говорити про те, що, ви дивіться, саме ті пророцтва, які ми маємо у старозаповітних пророків, вони справджуються на тому, що я говорю і що я роблю. Ми живемо трошки у іншій культурі. І, на жаль, людина, яка часто бере, взагалі, яка бере Євангеліє в руки, починає його читати, вона якраз розпочинає своє читання от із перших глав євангелістів Матфея, Луки, які говорять про Різдво Христове, і вона дивиться на це як на певну таку, ну, можливо, красиву легенду, ну, якось начебто... Це фантастична історія. Звичайно, якась, мало пов'язана із такою нашою повсякденною реальністю, з реальним життям взагалі людським. То, звичайно, зараз ми говоримо про те, що, ну, і в попередніх передачах, про те, що насправді умови, у яких відбулося Різдво Христове, вони були, скажімо так, глибоко людяні. Тобто усі ті важливі моменти, тобто і сім'я, в якій родився Христос, і місце його народження, його батьки, відношення до нього інших людей, воно було таким, яке просто
ну, зовсім реальна у цьому нашому людському житті, виходячи з того, серед яких людей з'явився Господь. Коли Євангеліє читали люди біля 2000 років назад, ті, які жили раніше нас, які добре знали історію старозаповітню, добре знали пророцтва, то для них це виглядало зовсім по-іншому. І саме для цих людей євангеліст Матфей написав наступне. Говорячи про те, у якому місці повинен народитися Месія, що це не просто якесь місто на території старозаповітної, Іудеї, так Іудеї, а це саме місто Віфлеєм. Так написано пророком: «І ти, Віфлеєме, земле Іудина, нічим не менший від інших володінь Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля». Тобто це одне із старозаповітніх пророцтв, яке говорить про те, що Месія повинен походити із певного міста у Іудеї. Серед вісників Різдва – ангели і пастухи. Чому ці образи особливо важливі для розуміння сенсу Різдва? Цікаво те, що згідно такої народної традиції древньоіудейської, коли у родині народжувалось немовля, особливо це був первенець, хлопчик, то дуже сильно люди, сусіди, родичі дуже раділи з цього приводу. І навіть звали музик, які підходили додому, в якому лежало маленьке дитя, і вони грали на музичних інструментах, розділяючи радість разом із батьками, із усіма родичами про те, що рід продовжений. Ну і взагалі все це могли дозволити собі люди, які мали певні фінансові статки, спроможності, так, можливості. Сімейство Іосифа і Діви Марії, воно було дуже бідним. І ні про які музики мова, звичайно, не йшла, окрім того, що вони народжували навіть не в себе вдома. Ну так, трапилося у їхній долі. Так, звичайно. Так. І тому деякі із отців церкви, вони говорять про те, що музик, звичайно, не знайшлося для того, щоб порадіти і славити Діву Марію як матір, про те, що в неї народився хлопчик-первенець. Але знайшлися ангели, які розуміли про те, що це далеко не проста дитина. Вони розуміли про те, що це Господь приходив у цей світ заради його спасіння, і вони оцю радісну звістку передали уже людям, тобто тим пастухам, які випасали отари овець недалеко від Віфлеєма. Подія народження Христа відбувалася зовсім недалеко від Єрусалима, який був на той час, да й взагалі в історії Старого Заповіту, релігійним центром богошанування істинної старозаповітної релігії. То і стада, і в цьому храмі, до речі, кожного дня, ранку і ввечері приносили в жертву Богові однолітнє ягня. І, звичайно, що просто потреби храма були дуже великими для того, щоб його просто забезпечити оцією жертовною скотиною. І тлумачники, і дослідники говорять про те, що оці пастухи випасали саме стада для храму. Там, де паслися жертовні ягнята. Жертовні ягнята і вівці. І ще важлива така деталь, що ортодоксальні іудеї взагалі до оцих людей, які пастухів, вони відносилися, ну, скажімо так, з певною неповагою, оскільки, будучи іудеями, вони просто не мали змоги виконувати досконально всі передписання старозаповітнього закону, оскільки їхній час займало повністю просто турбота за оці стада із ягнятами. І, звичайно, з одного боку вони робили це заради храму, а з іншого боку, вони, звичайно, не могли виконувати так той закон і вже ті закони, які були прописані фарисеями того часу. Разом з тим, саме ці люди стали першими свідками про те, що народився цар, от який, говорячи в пророцтві, упасе народ Ізраїля. Саме вони, саме їм Господь відкрив тайну про боговтілення. Ну і, напевно, отче, тут є ще така символіка. Христа називали теж пастирем для людей.
От, і те, що пастухи чи пастирі звернули увагу на цю подію, на момент народження Ісуса Христа, воно теж має от такий перегук з тією долею, яка спіткала у майбутньому Господа Ісуса Звичайно, Христа. Взагалі образ доброго пастиря – це один із таких образів, до якого дуже часто звертається і Христос у своїй проповіді. І, до речі, який потім у древньохристиянському суспільстві дуже часто використовується для іконопису. Тобто ми знаємо, що в катакомбах дуже багато є, от в древньохристиянських катакомбах, тобто в місцях, де збиралися для спільної молитви християни, є до нашого часу дійшло, збереглися фрески, на яких Христос зображений у вигляді доброго пастиря, який на своїх плечах несе вівцю. Отже, ну і нарешті, я хочу звернутися вже до народної традиції. У нас прийнято у храмах під час різдвяних свят співати колядки. І одна з колядок має такі слова: «Небо і земля нині торжествують». Як зрозуміти у даному випадку поняття «небо і земля»? Що мається на увазі, звичайно, коли говориться саме от про таке торжество? Звичайно, це образні поняття, які з одного боку показують небо, тобто це світ духовний, світ небесний, це ангели, які славлять. Що вони славлять? Вони славлять любов Божу до людей. Тобто Господь приходить у цей тварний, обмежений, гріховний наш світ. Звичайно, і земля – це образ тих людей, такий совокупний образ людей, які чекали Спасителя світу не як земного царя, політичного лідера, який визволи оцю занедбану Іудею, яка була поругана, яка не мала свого царя, а люди, які чекали на Спасителя своїх душ і всіх тих падших і заблудших людей, які їх оточували. Я думаю, що наступного разу ми знову звернемося до подій Різдва, але ми вже спробуємо простежити, як далі розвивалися події після того, як народився Господь Ісус Христос, як Він входив у це земне життя, як Він починав своє спілкування з людьми, які Його оточували. Слово «мир» має декілька значень. Одне з них, як відомо, стан протилежний війні, ворожнечі. Настав мир, говоримо ми, розуміючи під цим відсутність насильства, кінцеву точку наших сокровенних надій. Та як повелося у земному світі з часом, ворожнеча знову і знову осліплює людей. Чому? Без чого мир не може бути стійким і міцним? Підказку, як не дивно, теж дає Різдво, один з його смислів. Який саме? Про це ми будемо говорити наступного разу. А зараз ми прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.